На Миколаївщині російські війська 4 рази обстріляли територію Очаківської громади. Пошкоджені житлові та адміністративні будівлі. Загиблих немає. Відновлення після обстрілу. На Миколаївщині ремонтують амбулаторію. На 11 пар менше, ніж торік. У день закоханих в Миколаєві одружилися 14 пар. На Миколаївщині протягом 13 лютого та вранці 14 лютого російські війська 4 рази обстріляли територію Очаківської громади. Пошкоджені житлові та адміністративні будівлі. Про це повідомили в прес-службі Миколаївської обласної військової адміністрації. Військові Російської Федерації 13 лютого о 8:03, 10:45 та 11:30 вели обстріл акваторії Очаківської громади. Загиблих немає. Також 14 лютого о 6:16 під артилерійським та мінометним обстрілом був населений пункт Очаківської громади. Як повідомили в прес-службі рятувальників, в результаті влучання боєприпасів та їх уламків виникли 2 пожежі на території 2 приватних будинків. Обидві пожежі загасили рятувальники 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. Першу на площі 100 квадратних метрів, другу – 5 квадратних метрів. За попередньою інформацією, загиблих та травмованих немає. Для нас відновлення – це село, прежде всього. Якщо не буде амбулаторії, не буде то ЦНАПа, там, так скажемо, цих клубів і всього, то тут, в принципі, ми живемо, а діти наші тут. І так нас тут мало, а якщо села не буде, то… 20 років працювала в амбулаторії та міла. Коли село почали обстрілювати, жінка з дітьми виїхала. Допомогу жителям надавав військовий медик. 11 листопада Таміла повернулася в село і відновила роботу. Це була зовсім із цим мрія повернутися в своє село, на в свою роботу, на своє робоче місце, далі допомагати своїм жителям, своїм односельцям. Надаю медичну допомогу по домах. Ну, комусь там уколи, там тиск. На сьогоднішній день крапельниці робимо на дому. Коли сільський голова під'їхав і сказав, що є така можливість відновити, радісно, що сказати. За словами Таміли, з ліками наразі проблем немає. Наскільки можуть на сьогоднішній день, нам забезпечують щось, сільська рада допомагає також. У мене які ліки? У мене ліки на першу домедичну допомогу. Ці ліки в мене є, дякую. А далі вже звертаються в Снігурівську лікарню, ну, в аптеці і все. Допомагаємо діткам, вакцинація тут проходить у нас, ми вакцинуємо наших дітей. Як розповіла кореспондентам Суспільного діловод Широківської сільської ради Наталя, немає такого будинку, який не пошкоджений внаслідок обстрілів. Приїхали експерти, то 95% селища Широкого було не то, що зруйновано, пошкоджень нас. Це амбулаторія місцева, хлопці зібралися відбудувати. Також так само ходимо по домах і хлопці відбудовують кожен будинок. Зараз відновлюють амбулаторію. Будівельні матеріали надала сільська рада та волонтери. Триші нас не було, от бачите, ні вікон не було, ні дверей, нічого. Ну, це місце. І, може, будуть спонсори, які нам допоможуть вікна поставити, відбудувати. Ну, щоб люди повертаються на медицину, їм треба надавати по-любому. Якщо дітки зараз у нас навчаються дистанційно, то медицину треба надавати день у день. До повномасштабного вторгнення в селищі Широке проживало 740 жителів. Під час бойових дій – 20. Зараз тут 200 людей, говорить діловод Широківської сільської ради Наталя. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Будинок жительки села Зоря Ольги зруйнований внаслідок вибухів кількох російських снарядів. 20 років ми тут строїлися, це все були ремонти, вже двері поміняли, вікна. Вікна, во-первых, всі такі здоровенні, ну, самі бачите, тут все, і тут потім вже, ладно. Це мебель, взагалі нічого не сталося, всі кроваті, все розбило, шкафи, нічого немає. Ну, і, мабуть, це все пропаде, оцей лінолеум, він же ж уже все йому, він на морозі не витримав цього всього. Показали нам воєнні наші, як були тут вони ж у нас, то якби був простий дом, ну, от, обична хата із кам'яни, тут би все б склалося, не було б нічого. В листопаді 2022 року Ольга подала заявку на допомогу від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Гроші, розповідає, отримала 2 тижні тому, ще їх не витратила. Нам сказали документи всі, всіх членів сім'ї,
документи подали. Ну і це ми збираємо. Як? Ми їх збираємо, ми навіть не знаємо. Всі, хто що дає, ми все збираємо, щоб встановити все-таки якось. Від Червоного Хреста 25 тисяч. Ну, от так, все ми збираємо, можеш все-таки відстроїмося. На що ми їх витратимо? Ну, ми думали вже так, якщо нам будуть допомагати, ми будемо купляти на них матеріал. Що там, скільки ви? Доску будемо купляти, бруся купляти, що там треба? Цемент. Заявку на грошову допомогу подала 71-річна Марія. Все ще зоря її будинок пошкодив російський снаряд, тому жити в ньому не може. Гроші витрачає на оренду квартири в Миколаєві, розповідає жінка. Ну, криша вся дирява в хаті, все тече у всіх трьох кімнатах. Котельна тече, ванна тече. Прийняли ті документи з хати, і десь через місяця, два чи півтора, я навіть не пам'ятаю, вже вони прийшли мені гроші. О. Ну, вони казали, коли оце от записували, давали документи, вони казали, що це для прожиття зими, щоб ми перебули якось зиму. Я знімаю ж квартиру там в місті, плачу за квартиру і за тепло і ще. Ну, десь до 4 доходить. О, ну і оце теж трохи потратила, а то трошки вложила. За виплачені гроші в своєму будинку мешканка Зорі Ніна замінила вікна та двері, аби взимку повернутися до свого дому, розповідає вона. Вікна повибивали, двері побили, двері взагалі вирвалися, ті пополам були перебиті входні. Ну, нам давали допомогу, ми склали гроші, купили вікна, заказали, приїхали. Нам чоловік поставив і так само двері. От ми поставили і входні, і уличні. Ну, а тепер ждемо, щоб трохи потепліло. Будемо кришу ремонтувати, бо там теж шифер весь побитий. Двері входні і вікна, це вийшло в нас 32,5 тисячі. Да. Це ще без вікна цього, що на кухоньці в мене маленьке. Воно побите з вулиці. А з хати воно ціле. То я так позаклеювала його скотчем, щоб воно не так дуло. І так і живемо. Міжнародний комітет виплачує одноразову допомогу людям, чий будинок пошкоджений або зруйнований через бойові дії, аби ті могли пережити зиму, розповідає Аркадій Дабагян. Для отримання коштів необхідно подати документи на дім, членів родини та акт фіксації пошкодженого майна. Для того, аби вирішувати, хто саме потребує, конче потребує цієї допомоги, ми звернулись до громад. Громади отримали інформацію від мешканців зруйнованих будинків про те, в якому стані, що саме зруйновано, коли. Звісно, за законом мають відповідні документи, в тому числі з Національної поліції, інших правоохоронних органів. Тобто маємо інформацію, яка є підтверджена. Наразі маємо вже 3840 з невеличким хвостиком людей, які вже отримали допомогу від Міжнародного комітету. Ще 1900 приблизно заявок знаходиться зараз на розгляді. І ми розуміємо, що ця робота буде продовжуватися. Грошова допомога в розмірі 25 тисяч гривень від Міжнародного комітету Червоного Хреста не є компенсацією, розповідає Аркадій Дабагян. Заявки волонтерська організація продовжує приймати. Для цього необхідно звернутися до своєї громади або до оперативного штабу Червоного Хреста у місті. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Такий вигляд мав будинок Олександра після російського обстрілу. Чоловіка в той момент вдома не було. На 9 мая мне прилетело, вывалило кусок угла дома, повылетали все окна, побило, перестенки побило. Ну, стены вы сами видите, в каком состоянии дом. Ну, как-то люди помогают, волонтеры. Я как раз поехал грузиться гуманитаркой, мне дома не было. Повезло? Повезло, да, повезло и дуже крупно. Вот это перестенок тоже вываленный. Он сзади, вот за вами, он стенка, вы видите, как осколками ее посекло. При уборке дома, когда я выгребал вот эти все завалы, вот я понаходил вот такие вот сюрпризики. Где были до паласов прилипшие, где были в стенах. Олександр, попри масовані обстріли та зруйнований будинок, залишався в селі та допомагав людям. Пригадую, як зі своїм другом возили гумдопомогу. Ми під обстрілами своєю машиною, машина во дворі стоїть, а своєю машиною возили сюди і продукти. Вийшла машина з посілка та останавливається, ви куди їдете? Ми говоримо, посілок. Та я їлі виїхав оттуда, там обстріли, все. Андрій, що робимо? Я кажу, їдемо.
Ми потерпіли, ми приїхали сюди, ну як-то нас Бог милував. Після того, як селище перестали обстрілювати, чоловік почав відбудовувати будинок. Відремонтував дах, заново звів стіну. З матеріалами допомагали сусіди та волонтери. Волонтери дали дрова, дали буржуйки. От ви бачите, двері, одні двері дали. Ну, мені ще треба, мимо цих, ще двоє дверей. Ну і окна. Одно радує, що ти вдома вже знаходишся. В якому стані не є, ну, це твій дом. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Прийшли зареєструвати шлюб військовослужбовець Віталій та Наталя. Чоловік служить на Харківщині. Зараз в офіційній відпустці. Дату обирали разом. Говорять, День Святого Валентина – свято особливе, сповнене чудес, любові та теплих почуттів. Війна війною, якби, життя продовжується далі. І треба дивитися немножко з цього ракурсу, тому що то, що ми побідемо, це однозначно. Ми 23 роки вже живемо в місті, ми обвінчені в церкві, а от як-то до офіційного шлюбу у нас двоє дітей, дівчинки 19 років, хлопчику 10 років, ну як-то так вийшло. Я 12 років чекала, коли він виріс. На один день відпустили військовослужбовця Івана. Про сильне весілля ми не мріяли. Для нас що головне? Для нас головне, щоб ми були просто в місті. От зараз він повинен повертатися назад, тому що відправляють їх далі, і ми швидко-швидко це все робимо. Це день закоханих. І ми вважаємо, що кохання буде наше вічне. Ольга пригадує, як чоловік робив пропозицію. Ми зазвонились по відеозв'язі. Довго розмовляли, він стіснявся, а потім дуже швидко зробив і дуже швидко згласилась, і все. Знали друг друга дуже давно, ну я його не повню, він мене повне. От, він розказував, що він давно обратив внимання, ну якось так от не вийшло, а от почалась війна, я їхала з роботи додому, і він мене встріг, виїхав, должен був брати. Брат приїхати, у нього не вийшло, він позвонив, сказав, що приїде друг. Ну, от він привіз мене і все. Начальниця Державного реєстру актів цивільного стану громадян Світлана Данинченко говорить, за 2022 рік в їхньому закладі зареєстровано 275 шлюбів. Попередні роки було менше. Я вважаю, що це пов'язано, що дуже багато пар, які великий час прожили разом, але коли було мирний час, скажімо так, вони не думали це зробити, постійно відкладали, але все-таки війна вносить свої корективи і всі хочуть, щоб бути соціально захищеними, все-таки стати один одному чоловіком та дружиною. Державні реєстри актів цивільного стану громадян, які є учасниками заходу «Кохання переможе», працюватимуть у подовженому режимі з 8.00 до 20.00, аби усі охочі змогли подати заяву про державну реєстрацію шлюбу. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.